Підемо далі. Ну, зараз аудиторія побачить гостя, нашого першого гостя в студії. Нині з нами Павло Гайнижник, доктор історичних наук і президент, академік Української академії геополітики та геостратегії. Вітання. Доброго дня. Вітаю, Павло. До речі, Олеже, ще раз нагадуємо, що у нас є QR-код. Це слушно. І хто захоче пожертвувати донати для дітей військовополонених, будь ласка. І нагадаємо, що у нас сьогодні марафон історичний. Так і є, так і є, це можна і так назвати. І я дуже радий вітати, що у нас сьогодні гість, доктор історичних наук, зрештою, Павло. Друже, в принципі, якщо говорити про події того непростого періоду, ти, очевидно, був учасником. Кілька от буквально реплік і спогадів. Все розвивалося не так стрімко, як хотілося тим, хто був в групі націоналів, тому що, в принципі, всі сподівалися, що ще в 90-му році, коли був декларація, що вона розвинеться і вона буде втілена, і практично саме ця панівна група, яка тоді була в українському політикумі, вона і гальмувала цей процес, і вже більше йшлося про тому, як буде розвиватися в Союзі. І певний час загальмували це ті події, які відбулися, зокрема, в Грузії і в Балтиці, ті перші побоїща. І та еліта, яка тогочасна була, якщо можна назвати її елітою, вони почали перестраховуватись і гальмувати, торпедувати цей шлях до незалежності. Але, зрештою, історичні події, які мали настати, вони підштовхували до цього. І, власне, завжди українці, українське тогочасне керівництво перестраховувалося. Це ми бачимо про те, що лише Україна і Білорусія брали участь у перемовинах і погоджувалися на референдуми. Загальносоюзні мається на увазі. Разом з тим, ми бачимо, що подальша історія згаданих останніх двох країн, вона дуже сильно відрізняється. Ми можемо говорити не лише про там останні два роки. Та Білорусь, яка теж декларувала, і навіть візерунок тої країни, слухайте, політичний, він був, власне, тобто все йшло до того, що то мало бути така нормальна держава, така, зрештою, якою має бути Україна після перемоги, такою, як є, ну, наприклад, вже зараз Балтійські країни. Ті події, вони мали вплив на подальший плин і на те, чому сьогодні, бо це нам правда болить, Білорусь є такою, яка вона є? Ну, по суті, губернія. Фактично. Да. Мали вплив, тому що, я згадую, ще з середини 80-х, з перестройки, ми вже отримували спочатку передачами, а потім ще це підпільну літературу від української національної до навіть набату анархосиндикалістів. Угу. Тобто в нас були великі зв'язки з балтійськими державами, тоді ще республіками. І ми, в принципі, вже було УМА, вже були перші, ну, як правило, Західна Україна або Правобережна Україна, і ми готувалися. Київ ще був не готовий, тому що я нагадаю, як відзивався про кольори українського прапора в 89-му році Кравчук. Він говорив, що це брудні кольори експлуататорських класів, які чекають так званої соборної самостійної держави. Через рік він вже виступав зовсім з іншими тезами. Це йдеться про те, чи були морально готові та верхівка, яка була, сприйняти це, ці процеси, які відбувалися. І як вони до цього готувалися, установчий з'їзд товариства Шевченка, з якого потім розрісся рух. Тоді з кожної області, бо я був на цьому установчому з'їзді, їхало дві делегації. Одна була підтасована від колишніх комуністів. Тобто там розрахунки були зовсім інші, але процес незворотності змінив цю ситуацію і цьому тиснув сам український народ. Павло, у мене питання таке цікаве. Дивися, ми пам'ятаємо прекрасно, що після поразки визвольних змагань уряди УНР виїхали в екзиль, так? Там був президент свій, Микола Плавюк, останній президент. І тут йде боротьба. Українська повстанська армія, дисиденти, а незалежність проголошують більшістю червонопики оці мармузини більшовицькі колишні, так, які злякалися патріотичної меншості, злякалися людей. І от 24 серпня проголошують незалежність. Люди, які сиділи за кордоном, які вже в другому-третьому поколінні донатували, збирали кошти
на незалежну державу. Тут червоні комуністи проголошують незалежність, а от 1 грудня на референдумі, справді ж, тепер від кожного залежало. Чи були готові еліти, от ти про еліти сказав, чи були готові еліти і до референдуму 1 грудня? Ну, тут треба згадати з приводу еміграції, так, не діаспори, а саме політичної еміграції. Змінилися покоління, і це вже було третє покоління з тих часів, який не приїхали. Фактично сюди приїхала обмежена кількість. І в них вже був вік. Повернулися ми. Повернулися так в Україну, і вже був не той вік. Дисиденти, чи були вони готові до того, щоб зробити Україну іншою? Не були, тому що ми знаємо по тих голосуваннях, і що далі відбувалося, вони були зраділи, що є незалежність. Угу. Тобто, а про внутрішнє насичення з місією незалежності вже мало хто думав, і саме тому ми дозволили червоним перехопити ініціативу. І це вплинуло на весь наш подальший час, і до цих пір в нас ще частково є УРСР, а не та держава, яка мала бути новою. Тобто, тогочасні в нас не було бізнес-еліт українських, які мали би підтримати це, як правило, консервативні праві кола, які мали би підтримати. В нас дисиденти зраділи тому, що є незалежність, і комуністи це файно використали для того, щоб змінити кольори і очолити свою державу під іншим прапором. Ну, пристосувалося таке фактично. Це мені нагадує проголошення раніше, ніж наша Центральна Рада, проголосили комуністи в Харкові, захопленому, Українську Народну Республіку Рад. Грудень 17-го року, ще 4-го універсалу немає, ще немає незалежності, а комуністи вже проголошують. Тобто це стиль поведінки. Такі собі ДНР, ЛНР. І я пам'ятаю це. Я ще хочу нагадати про те, що люди забули. Кравчук підписав декларацію про вступ нас до НДР. До СНД. І лише за день до того, як мало бути підписано, виник в Росії, в Москві путч. І зірвалося, бо це мало бути 20-го. І тоді, і після цього ми вже не ратифікували СНД. Якби в Москві старі комуняки не зірвали цей план, ще ніхто не знає, як би пішла процедура. СССР 2.0. Так. І от, власне, про питання власних еліт, власне, проведення люстрації. І я от провернусь до цієї Харківської Української Народної Республіки Рад в Харкові. Червоне полотнище з маленьким синьо-жовтим клином. Вся суть. І от цікаво, як дійсно тоді люстрації, процес, це було надзвичайно необхідно нам. Це було життєво необхідно для того, щоб відкинути від державного керівництва ці радянські наративи, радянську систему мислення і радянську систему керівництва. Але люстрація не лише не відбулася, вона не відбулася до цих пір. Ми знаємо, що зараз, вже здавалось, після Революції Гідності, ще члени ЦК ВЛКСМ очолюють інститути і цілі установи. Тобто, це питання навіть не вікове, це питання свідомості. І саме це нас і гальмує, тому що люстрацію потрібно було зробити зразу, і зробити шокову терапію, хай навіть економічну, і тоді в нас були тоді стартові можливості кращі. І, можливо, ми були б готові до тогочасної війни, і ми б вже її виграли. Ну, але разом з тим, бачите, от ви згадували про цю, як правильно, політичну еміграцію, тобто, ті уряди, які так направду перебували вже там кілька поколінь, і якраз вони робили все для того, аби та Україна рано чи пізно повстала в тому вигляді, в якому вона і має бути, так ці люди не взяли активної участі. Але разом з тим був народний рух, разом з тим були дисиденти, які були тут. Але все одно червонопики, як говорить пан Алфьоров, вони опинилися там, де опинилися. Що пішло не так? Але давайте згадаємо, українські дисиденти, фактично лише дві знакових особи ставили питання незалежності. Mm-hmm. Лук'яненко і Бадзьо. Решта були дисидентами за культуру, за мову. Тобто ніхто не ставив питання Руба, фактично. Руба означає, ми хочемо України, про то йдеться. Ми хочемо державної незалежності, mm-hmm. не в Совєтах. Не українізації, не культури, mm-hmm. не більших там прав, а обрубати і вийти. Тобто, фактично, ці дві особи тільки ставили конкретно це питання. Решта ці питання не ставили. Павло, оце вже багато. Нагадаю, на початку 20-го століття тільки одна людина ставила це питання, Микола Міхновський. Через 100 років дві людини, це вже, бачите, цифра. Так, і подальша робота, так, коли знані люди, які, здавалось би, стільки постраждали, вони погоджувалися на співпрацю. Лук'яненко погодився на посла в Канаді. Здавалось би, залишайся, ти бачиш, що твориться. Молодь вже була готова.
Але тим не менш боялися, щоб щось не зірвалося. Але промовить, там же підвищили віковий ценз для балотування. Так. Тобто про молодь говорили, але молодь балотуватися 18 не могла. Спочатку віковий, а потім ще здали фінансовий ценз, де фактично люди натхненні, вони не мали запаси. А коли червоні директори злигалися з бандитизмом і отримали фінансові потуги, ми бачимо, що це перетворилося. Перетворилося потім в олігархат і фактично в систему кругової поруки. Ну, а в такому разі, що у нас було з селекцією? Тому що готовність і наявність людей, які могли би піти, ну так, є знані люди, про яких ви зараз згадали, та, які там могли би стати не просто там драйверами, але й символами, і стати на марші того всього. Але чи могли б вони мати за собою достатню кількість людей? Я нагадаю, що Совєтський Союз – держава, де не було нормальної політики в нормальному сенсі. Звідки мала би взятися та селекція і та кількість молодих, немолодих, просто тих, хто готові були би стати у нього за плечима і піти? Ну, селекція була, вона була на самоосвіті. Тому що ще з 80-х вже підросли ті, які мали освіту, але вже інше мислення. Бо якби цієї селекції не відбулося, ми б не відбули три революції. Це все селекція, яка потім дає далі нащадків. Тобто цей процес відбувався, але знані авторитети його не очолили. Вони вирішили, що здобули, і слава Богу, щоб, не дай Бог, щось не вийшло. А молодь вже була готова до того, і вона потім показала, це революція на граніті, подальші події, акції проти Кучми і тому подібне, постійні похорони Володимира. Воно показувало, що все тривало, і це мало бути зламана ця система. Якби ці старші люди, які мали авторитет, пішли на компроміс з новим поколінням, все би змінилося. Але не треба нехтувати також значенням, щоб не сталося враження, що політична еміграція не вклалася. Їхня преса, їхнє радіо, їхня література виростила оце нове покоління. Але ж, до речі, зауважимо, що насправді політична еміграція не відразу визнала ні акт 24 серпня, ні 1 грудня. Микола Плавюк приїхав, останній керівник уряду та президент уряду Української Народної Республіки, приїхав через рік і вручив Кравчуку на річницю незалежності печатку президентську, ланцюг, знак гідності і прапор президента Української Народної Республіки. Щоправда, прапор Кравчук десь загубив. Ну, буває. Тепер вже немає спитати, тому треба додати і зробити з цього висновки. Політична еміграція, попри поразку після перших визвольних, поразка після других визвольних, не зробила теж те, що вона мала зробити. Вони не зробили єдиний визвольний центр. Чому затримували? УНР хотіло, щоб тут відтворили УНР. ОУН хотіло, щоб було так, як ОУН. Гетьманці хотіли, щоб було так, як гетьманців. І вони там, якщо мільниківці і бендерівці після Другої світової війни в діпі-таборах били один одному писки і не дійшли компромісу, тому вони кожен заходив в Україну окремо. І це також впливало на цей розбрат. І окремо намагалися впливати. І це теж відтягнуло час до того, і це призвело до того, що ми маємо. Нагадаємо, певно, про те, що ми тут зібралися дві мети таких, дві мотивації у нас є. Дійсно, подивитися от з цієї перспективи вже років на події 1 грудня 1991 року, але так само і інша мета, не менш важлива упродовж цілого нашого марафону, а це, як ти слушно, Олександре, зазначив, перший такий історичний марафон, коли аж 6 годин в прямому ефірі, все про історію, все з фаховими людьми, і от кожне слово воно має вагу. Під час всього цього ефіру ми збираємо гроші, ваші донати, вашу підтримку, власне, для дітей українських військовополонених, які перебувають наразі в російській неволі. День Святого Миколая от-от. Їх два у нас цього року. Так, і тому давайте активніше. Це все просто, до речі, зробити. Код QR, я не втомлюся про це нагадати. На екрані він є, підносити камеру, а там далі покроково, ну, дуже просто все можна зробити. До речі, Павло точно знає одну історію, яка має кулінарну назву – котлета по-київськи. Що ж нам Захід тоді? Сьогодні Захід, ми знаємо, що нам говорить. І це дійсно інколи аж переживаєш. Але що тоді Захід нам говорив? Треба сказати, що Захід тоді не сприймав захопленням незалежність. І ми пам'ятаємо приїзд і Буша, і виступ в Верховній Раді американських представників, високопосадовців. Який був названий потім
Так, так. Котлети по-київськи. Угу. І ми пам'ятаємо їхній тиск з приводу нашого озброєння, не лише ядерного, а іншого. І тут треба розуміти, що Захід фактично не змінився. Навіть зараз, коли йде війна, вони все одно бояться розпаду імперії і розвалу імперії. Тому що треба розуміти їхні інтереси. І та потужна велика Україна, якщо вона буде успішною, вона стане конкурентно спроможною і стане новим лідером на європейському субконтиненті для початку. І це вони теж враховують, тому що немає вічних друзів, і нашим людям треба це усвідомити. Є національні інтереси кожної окремої держави. І якщо ми будемо здатні, а ми мусимо бути здатними, тому що зараз стоїть питання про життя, а не про навіть існування держави, йдеться про те, що якщо ми програємо, нас всіх виріжуть, а хто виживе, того зашлють там, де знають наші дисиденти Воркута, Магадан. І ми мусимо бути єдиними, не робити помилок, які були створені нашими попередниками, попри всі певні зауваження чи, скажімо, невподобства, зараз потрібна тільки єдність, і кожен на своїй ділянці мусить працювати на перемогу. Трещі, у нас же через те, що це прямий ефір, у нас є коментарі. Це означає, тобто, давай навіть інакше скажемо, ширше. У нас є можливість зворотнього зв'язку, друзі. І ось ці коментарі, по-перше, те, що ви бачите, те, що ви пишете, точніше, ми бачимо, а найцікавіше з того всього можемо і зачитати, правда? Так, звісно. До речі, дуже дякую, всі дуже класно відгукуються про цей ефір. Дякую, друзі, бо дійсно, інколи ми пропускаємо важливі дати. Але не сьогодні, бо ви дивитеся онлайн-трансляцію «Ми Україна» та Олександр Алфіров. І от тут Маріна, пані Маріна Р. Нагадав про Будапештський меморандум, власне, те, про що говорив тільки що наш гість, доктор історичних наук Павло Гайнижник, що Захід не хотів абсолютно. І якщо тут є от предракон 2020, такі у нас є нікнейм. Так, ну там складні нікнейми, як правило, люди вигадують, а ми потім мусимо це все озвучувати. Але людина пише, у 1989 році я зрозумів, що СССР вже труп. От людина в 89-му році зрозуміла. Чи багато людей розуміло, що СССР розпадається? Даруйте, я в слово війду. На екрані ось ці коментарі, вони періодично будуть з'являтися. Так. Тому пишіть, прошу. Тиск щодо ядерної зброї і взагалі послаблення нашої потужності почався ще з 90-го року. Тут треба також розуміти, що не лише Західний світ побоювався розпаду Радянського Союзу і сильної незалежної України. Як і зараз Путін, тоді нам, американцям, вже з Москви двічі погрожували ядерним ударом, якщо ми вийдемо з Радянського Союзу. Це був 90-й рік. Все це враховували Захід, і, як сьогоднішні події показують, він був не готовий до справжнього зіткнення. І це також впливало. Інше питання – це наше політичне керівництво. Почалося при Кравчуку перемовини, закінчилося при Кучмі, і вивозили ще потім дуже довго ядерна зброя. І тактична, і стратегічна, плюс роздріблення і скорочення військ, і тому подібне. І тут нам треба позбутися вічного звинувачення когось. Ми мусили тоді наполягти, або поставити умову хоча б на збереження тактичної ядерної зброї. Але ті, хто кажуть, що це було дорого в експлуатації, треба було поновлювати, а це означає, що потрібно було робити економічні реформи для того, щоб держава могла обслуговувати. Тобто в державному будівництві всі кластери складають одну матрицю. І фактично керівництво пост-УРСР, то саме комуністичне, відкупилося від Москви і від Штатів за свою посаду і можливість керувати далі. Ну, не уроди, чесно, я просто перепрошую. Відкуповуватися такі речі, це, хоча згадуючи червоних директорів, комуністів, згадуючи партійні каси, комсомольські, які починали робити перший бізнес, так, все це дуже сумно. І ну, от, вже буквально, Павло, наостанок підсумувати от свою візію цього періоду, так, щоб ми закріпили, скажімо так, цитатно, за доктором історичних наук Павлом Гайнижником його сьогоднішню основу. Попри зовнішню кон'юнктуру, західну, східну, попри внутрішню кон'юнктуру, коли не всі, або
Практично 90% керівного складу тогочасної України хотіли сильної і потужної України, яка була би провідною, і готували крок до відновлення замаскованого Радянського Союзу, щоб бути там, де вони звикли бути. Саме народ спромігся довести справу незалежності до логічного і переможного кінця. Попри зовнішню кон'юнктуру зараз, східну і західну, попри претензії внутрішній політиці до певних осіб, саме народ, саме Збройні Сили України не дали взяти Київ за 3 дні, не дали за 3 тижні дійти їм до західних наших кордонів, і саме народ і Збройні Сили України доведуть справу перемоги до логічного кінця, до розвалу імперії зла і тюрми народів, і до того, що Україна стане провідною державою спочатку на теренах від Одера до Уралу і далі. Тому що час настав, тому що зміна поколінь нарешті відбудеться. Шкода, що такими жертвами, але зрештою це загартує націю. Дозвольте відповім вам словами от цього бюлетеня. Так підтверджую. Це будуть фінальні слова. Та дякуємо вам. Нагадаю, Павло Гай-Нижник, доктор історичних наук, президент академік Української академії геополітики та геостратегії. Ну, я думаю, що то ми так започаткували ось таку практику при нагоді.